Східних католицьких церков, які розділили це світло свято разом з Українською греко-католицькою церквою. З хвилини на хвилини почнеться торжественна мить інтронізації первосвятителя українських греко-католиків владики Святослава Шевчука. Треба додати, що ми бачимо вже початок церемонії інтронізації. Церемонія почалася з того, що два диякони розпочинають саму інтронізацію. Зараз ми побачимо нового предстоятеля. У цю мить він повинен увійти до храму. Ось перед нами з'являється молодий, сповнений віри і рішучості глава українських греко-католиків. Ми можемо зауважити, що в нього на голові немає мітри, немає омофора, немає жезла. Саме ці атрибути будуть додані йому під час інтронізації. Весь храм величаво прославляє ім'я Господнє і в такий спосіб старається подякувати Всевишньому за величавий дар нового глави Української греко-католицької церкви. Старатимемось, дорогі телеглядачі, пропускати частинки коментаря для того, щоб ми могли спільно взяти участь у молитві. Зараз секретар синоду владика Богдан Дзюра зачитує прийняття рішення синоду про обрання його главою. Єдиносушної і нероздільної животворящої Тройці, Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Рішенням Священного Синоду єпископів Української греко-католицької церкви від дня 23 березня 2011 року Божого та потвердженням Святішого Отця Венедикта XVI від 25 березня 2011 року Божого, відповідно до норм Кодексу канонів східних церков та приписів партикулярного права Української греко-католицької церкви, Верховним архієпископом Києво-Галицьким Української греко-католицької церкви обрано преосвященного владику Святослава Шевчука, титулярного єпископа Кастра-ди-Гальба, апостольського адміністратора єпархії Покрова Пресвятої Богородиці у Буенос-Айрес, урочисте впровадження на престол, провести в Патріаршому соборі Воскресіння Христового в місті Києві у Хрестопоклінну неділю 27 березня 2011 року Божого. Ігор, адміністратор Української греко-католицької церкви, дано в Києві дня 26 березня 2011 року Божого при Патріаршому соборі Воскресіння Христового.
секретар синоду єпископів Української греко-католицької церкви владика Богдан Дзюрах закінчив зачитувати рішення синоду. Зараз ми бачимо, як диякон зачитує молитву і буде накладений на очільника греко-католиків владику Святослава омофор. На цьому омофорі є 5 архієрейських полосок, що є символом повноти влади в українській греко-католицькій церкві. Ми бачимо, як Преосвященний митрополит Іван Мартиняк накладає на нього омофор, що є символом шукання за загиблими ягнятами стада Христового. Він, як добрий пастир, бере на себе ось тих, хто шукає відвічної істини і правди. Ось ці енкельпіони передаються від очільника до очільника, що є символом єдності ось цієї духовної церковної влади. Бачимо, що зараз на голову новопоставленого ієрарха покладається мітра. Мітра, наче корона, якою вінчаний Ісус Христос у терновій вінці. І покладає його на голову митрополит Лаврентій Гуцуляк. В той час хор вірні викликують голосно і величаво «Аксіос», що значить «гідний», «достойний». Бачимо, як на завершення Преосвященний владика Ігор Возняк, адміністратор Української греко-католицької церкви дотеперішній, вручає новопоставленому предстоятелю жезл. Жезл як символ прийняття нової влади, нової відповідальності і нових повноважень за розвиток церкви. Зараз буде молитва нового предстоятеля, яку він звершить на колінах до Небесного Отця, прохаючи благословень. Усього видимо і невидимо сотворителю, ти створив із землі людину і образом твоїм божественним її вшанував, щоб царювала вона над усім творінням і владарювала у світі. Та коли із заздрості бісівської єство наше впало, ти Христом і чесною кров'ю своєю його обновив, знову повернувши до первісного стану і ставши задля нас першим архієреєм і пастирем добрим, ти душу свою поклав за овець своїх.
Ти і моє недостоїнство з великої благодаті Твоєї сподобав піднести на цю високу ступінь первосвятительства і покликав, і поставив мене пастирем та наглядачем для словесних ягнят і овець стада Твого. Сам се благий владико, почуй мене, недостойного раба Твого. З великої милості і щедроти Твої в час цей і вхід наш на престол цей благослови. Мир людям Твоїм даруй. Спаси, Господи, боголюбивий народ наш, високопреосвящених митрополитів, преосвящених і боголюбивих єпископів, всечесних пресвітерів, благоговійних діяконів, преподобних монахів і монахинь та благовірних мирян церкви нашої. Вірним людям своїм даруй усе, чого просить на спасіння. Подай же, владико, всещедрий, і мені слово багате, щоб відкрити уста мої на утвердження церкви Твоєї, для якої поставив іси мене пастире-начальником. Даруй же і людям Твоїм чуйність до слів Твоїх, які устами моїми проповідані будуть. Союзом любові та єдності поєднай їх і збери їх усіх до єдності святої Твоєї апостольської церкви. Зухвалість і безчинство видимих і невидимих ворогів непоборною силою Твоєю розруши. І всякі єресі та розколи силою і діянням Святого Духа подолай. Даруй нам це все, Господи, молитовради пречистої Матері Твоєї, силою чесного і животворящого Христа Твого, заступництвом і молитвами святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира, блаженної княгині Ольги, святих страстотерців Бориса і Гліба, святого священомученика Йосафата, святих пратулинських мучеників, святого священомученика Миколая Чернецького та інших святих новомучеників, святого священомученика Омеліана і всіх святих мучеників та мучениць, преподобних і богоносних отців наших Антонії, Теодозія та інших чудотворців печерських, преподобних матерів наших Єфросинії Полоцької, Йосафати Гордашевської та всіх преподобних і богоносних отців і матерів наших і всіх святих, що від віку тобі угодні були. Бо ти си Бог миру і любови, щедрот і чоловіколюбія, і тобі славу віддаємо з безначальним твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворящим твоїм Духом. Нині повсякчас і на віки вічні. Блаженніший Володика Святослав завершив свою молитву входження на первосвятительський престол. Він просив єдиного досконалого, абсолютного пастиря Ісуса Христа, щоб постійно провадив його. Він просив того, хто поклав свою душу за овець, щоб вів його і уподібнив його до себе. Він просив за Богом бережений народ. Він просив про єдність знедоленого, поламаного, розбитого українського народу. Він просив за монахів, монахинь, просив усіх святих землі
Руси України, щоби молили Господа Бога достойно і гідно виконати йому величаву місію, покладену на нього єдиним пастирем Господом Ісусом Христом. Зараз в виконанні хору лунає молитва за патріарха. Цю особливу молитву було впроваджено у часи патріарха Йосифа Сліпого. Ми бачимо перше благословення новопоставленого глави і патріарха українців греко-католиків. Благословенням трисвічником і двосвічником зараз буде розпочинатися архієрейська патріарша божественна літургія. Чесно речі, сьогодні маємо хрестопоклонну неділю, і інтронізація блаженнішого Святослава відбувається у часи Великого посту. Розкажіть,